За прогнозами місцевих синоптиків, цьогоріч холодний період з жовтня по березень місяць холодним буде відносно. Адже нині на території Рівненської області простежується тенденція до плюсових аномалій середньомісячної температури повітря. За нашими даними, зима цього року на Рівненщині буде теплішою. Що це означає? Наприклад, якщо тогорічна зима вона була суворою, тобто це було вище норми температура, то цього року, якщо беручи по місяцям, а саме грудень місяць очікується в межах норми, тобто вона не є суворою і вона не є занадто теплою, вона є в межах норми, але теплішою такою, як була того року. Якщо беручи січень місяць, то очікується температура нижча норми, тобто січень у нас очікується дуже теплим, відносно теплим. І також лютий буде в нас в межах норми, тобто він також не буде показуватися своєю суворістю. Що стосується опадів, цьогорічна зима снігом найбільше рівнян порадує вже в березні. Ми очікуємо, сніги будуть, як зима така, як буде, сніжна, але грудень місяць, десь в кінці грудня, там будуть трошки проблеми з новорічними святами. Новорічними? Тобто новорік, за нашими прогнозами, такого снігу і такої казки новорічної не має бути. Нині ж так зване в народі бабине літо протримається впродовж двох наступних тижнів. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.